Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Юрія Ігната, речника командування повітряних сил України. І, власне, це буде перше питання, пане Ігнат. Добрий ранок, вітаємо. Доброго ранку, вітаю вас. Так, про поточну ситуацію, що зараз відбувається, що можете сказати для глядача? Ну, ви бачите, що повітряна тривога, окрім Луганщини, так, це в нас зараз залишається в трьох областях. Центрально-західних, скажімо так, Чернівецька, Хмельницька, Вінницька область. Старокостянтинів зараз хочу нагадати, щоб залишались в укриттях, тому що ще є шахеди у небі, один або декілька, але все одно небезпека в цій області не скасована. Тому працює протиповітряна оборона. Цього разу, бачите, противник дещо змістив часові рамки завдання ударів. Маємо зараз вже о пів на дев'яту, але тривоги ще тривають. Зазвичай у цей час ми вже вам даємо статистику збиття, ну і взагалі напрямок, скільки летіло, куди, що вдалося знищити в повітряному просторі нашим силам оборони. Цього разу близько 10 БПЛА атакувало Україну. Я хочу нагадати, що у нас телеграм-канал все ж таки веде постійну роботу цілодобово і повідомляє, який тип небезпеки саме є, куди летять і яка загроза є в той, в тій чи іншій рівень. Ну, є, по мірі надходження оперативної інформації, в ту ж секунду вона зразу публікується, щоб громадяни знали, що загроза таки є реальна. Ну, ось таким чином дочекаємося зараз відбоїв, дадуть, отримую я від командувача повітряних сил повну вже, власне, картину результатів бойової роботи для того, щоб вам її надати. Напередодні Полтавській області ще теж була бойова робота нашої протиповітряної оборони повітряних сил. Знищено було одну ракету Х-59, власне, в цьому регіоні. Ну, поки ви говорили, до речі, ми зафіксували, от просто зараз це видно на екрані, відбій повітряної тривоги для принаймні одного з трьох регіонів. Йдеться про Вінниччину, натомість на Хмельниччині і в Чернівецькій області ця небезпека зберігається. Чи можна говорити про зміну тактики росіян, коли вони запускають безпілотники, усі ударні дрони не в темний час доби, як це було раніше, а, власне, ну, впродовж, наприклад, дня, впродовж ранку, як це ми бачимо просто зараз? Ну, я вже дещо сказав, що змістився характер. Тобто часові рамки, зазвичай вони свої атаки починали проводити дронами. Такий стандартний час, це 22 година і там до 3-4 ночі вони хвилями з різних можуть напрямків завдавати ударів. Ну, цього разу пізніше. Ну, перед цим, як війти, власне, в цей стандартний відрізок часу, 22 там і ніч, вони завдавали ударів в день. Вони побачили, що в день їм силам оборони складніше, верніше, простіше їх збивати, тому що є візуальна прив'язка до цілі, тому, власне, був обраний саме нічний час. Ну, зараз ночі трошки довші, так, ранок в Україні теж залежить, видимість вранці залежить від погодних умов, передусім, тому теж не просто виявляти візуально ці повітряні цілі, тому що є і хмарність, і туман, і так далі. Це все ускладнює роботу протиповітряної оборони, мається на увазі мобільним вогневим групам, яким вкрай потрібна саме візуальна прив'язка до цілі. Ну, всю минулу осінь вони тероризували нас так само ранковими, як діти в школу. Діти йдуть в школу, летять до нас ракети, тоді ще не летіли шахеди. Пане Юрію, а ті тривоги, які дістають нас в день, це зліт мігів 31К, потенційних носіїв кинджалів. Тривоги тривають дуже довго у зв'язку з тим, що вони навчилися заправляти літаки у повітрі. Чи можна якось вдосконалити систему оповіщення? Бо, розуміємо, метро не працює, зупиняється виробництво, не йде це на користь багатьом галузям. Ну, навіть річ не в дозаправці. Розумієте, що в них є достатньо тих бортів, вони можуть просто злітати з періодичністю. Так, один сів, другий злетів і так далі. Тобто дозаправка – це один елемент їхньої підготовки, який вони невідомо чому роблять. Ну, зараз в даному випадку їм не треба знаходитись постійно в повітрі, бо є дійсно варіант зльоту іншого міга і так далі. Але дійсно Україна великий і довгий час перебуває в такому, власне,
в повітряній тривозі, скажімо так, яка призводить до таких наслідків, які ви озвучили. Дійсно, багато зупиняється процесів життєдіяльності в країні. Сказати, чи можна, чи не можна, ну це, власне, не до мене. Тут буде прийматися, можливо, рішення, можливо, якісь будуть зроблено корективи. Поки що, хочу нагадати, що від Міга-31, а особливо від ракети, яка в нього під крилами так знаходиться, це є серйозна небезпека. Летить кінжал надзвичайно швидко. Лічені хвилини, і він потрапляє в той чи інший регіон, на жаль. Якщо це близько від місця пуску, то взагалі дуже-дуже мало часу. Ну, якщо далі, то просто збільшується кількість хвилин на 1-2-3. Тому небезпека дійсно є реальною, і треба це розуміти усім. Ну, а відстежити, чи несе він ракети, чи не несе, неможливо. Чому неможливо? Користуються наші повітряні сили, взагалі сили оборони, інформацією з різних джерел. У нас є власна розвідка, тобто українська розвідка, є дані від партнерів. Безумовно, ми отримуємо інформацію від наших союзників, які нас підтримують, які нам надають ту чи іншу інформацію. Якщо є точна інформація, що це просто переліт Міг-31 з одного аеродрому на інший, з метою перебазування або ж якийсь навчальний політ, ну, відповідно, тоді тривога не буде вимикатися, якщо є така інформація 100%. Ну, але якщо її нема такої інформації, або є точна інформація, що там є кінжал, ну, безумовно, тоді вмикається повітряна тривога. Щодо посилення протиповітряної оборони в містах прифронтових, так, ну, йдеться про Херсон передовсім, бо він найбільше страждає, Запоріжжя, інші міста. Що з цим, чи можемо ми про щось говорити вголос? Ну, ми завжди про це говоримо, що усі регіони потрібно посилювати, тому що дуже багато є там питань, от, а чому там є ППО, там нема ППО. Ну, нема стільки ППО, щоб взяти все, посилити, особливо прифронтові регіони. Це не так просто. Поставити комплекси середньої дальності на лінії бойового зіткнення неможливо, нереально. Можна на якийсь час зробити засідку, там, підловити ворога і знищити, як це вже робили не раз повітряні сили, ви бачили моменти завдання ударів на півночі з Брянської області. Так, це можливо, але знаходження на постійній основі у прифронтових регіонах протиповітряної оборони, мається на увазі зенітних ракетних систем, ворог буде завдавати по них ударів тими ж ланцетами, артилерією, і вони будуть просто знищені. Ми не маємо права ризикувати таким чином, щоб розміщати ППО прямо на у невеликій відстані на прифронтових регіонах. Таким чином ППО дещо відтягнуто. От ми з вами не раз говорили про ешелоновану ППО, яка повинна бути. Є ППО сухопутних військ, є інших сил оборони, починаючи від ПЗРК, закінчуючи там зенітними гарматами, ну і вже закінчуючи більш потужними системами. Почули. Дякуємо вам за ваш час, за оперативні коментарі. Юрій Ігнат, нагадаю, речник командування повітряних сил України, щойно з нами на відеозв'язку.